Продолжим, попри всі прогнози, поради тримати Бахмут, знищувати Вагнера, знищувати інші найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Ми даємо можливість підготуватися нашим резервам і ми готуємося самі до подальших дій. Дякую за вашу стійкість, мужність, героїзм. Далік той час, коли ми будемо наступати. Слава Україні! Героям слава! Героїзм при виконанні завдань і штурмових, і оборонних,